авторські хустки з картин художниці Нати Чарівної вже у виробництві. Сьогодні до нашої студії ми якраз і запросили ту жінку, яка вміє виготовляти картини. І мрія Наталки вже збулася, тому що почали виготовляти і хустки. І якраз сьогодні будемо говорити про мистецтво, яке дає наповнення зараз. І коли ми можемо з картин зробити, наприклад, хустку чи щось інше, це зараз у тренді. Тому я вітаю вас з виробництвом, з тим, що зараз вийшло у вас зробити отаку колекцію. Так. Скільки вона вже є, скільки екземплярів є, скільки налічує одиниць хусток, і як вам вдалося це зробити? По-перше, вітаю і дуже вдячна за запрошення. Що стосується колекції, то їх вже дуже багато, і вийшла і колекція, яка про міста наші України, це колекція. Я буду і одночасно і показувати колекція, яка стосується Херсону. Це тут кавун. Я пам'ятаю цю картину з кавуном. Так. Ви приносили її до студії. Так, все вірно, є така. І зараз така велика радість, вийшло зробити хустки. Так. Зараз я розкажу про виробництво. Це хустка, яка Мелітополю. Бачите, в Мелітополі. Черешні. Так. Вона така яскрава. От є хустка з кавовим наповненням. Ну, це, мабуть, всі здогадалися, що Львів. Це. Так. Тут лев, який п'є каву. Вона в таких кавових відтінках. Є хустка, яка з символами України. Це лелека, хустка лелека. І тут і соняхи, і пшениця, і кольори жовто-блакитні. Тому ось така хустка. Є навіть хустка, яка на основі Євангелія. Пересопінського Євангелія. Це мотиви. Ну, це, мабуть, це я взяла візерунки. Так, вона складна і по сенсу, і складна по малюнкам. Цю картину я написала олією на полотні, а потім вже надрукували на шовку. Так, оцей шовк і ось ці хустки, вони мають і колір, і мають наповнення, і символізмів багато в цих роботах. Тому спочатку це були картини. Так. Потім з картин ви зробили хустки, і вже навіть є декілька серій. Є колекції, так. Є колекції міст, є колекції з містом, символізмом. Так, тобто так, ви абсолютно. Все це намагаєтеся відтворювати, і кожен такий мистецький хід обігрувати. Тобто ви зробили так, щоб мистецтво продовжувало жити і навіть приносило людям не тільки естетичне задоволення, а ще і можливість носити це. Носити, так. І щоб ця картина була завжди з вами, можна так сказати. Я би сказала, що я в деякі моменти переробляю негатив на позитив. Що я маю на увазі? Ось ця хустка називається «Соколита бавовна». Це наші захисники соколи. Ну і бавовна – це вже, ну, всі ми знаємо, що таке бавовна. Є хустки, які саме з картин, і тут робота моя і робота дизайнера. Тобто ми так співпрацюємо з дизайнером і все це обігруємо. Або ось ця хустка. Хустки всі дуже різних кольорів. Це з картин, це вже з відомих можуть бути картин з колекції. Тобто не лише ваша, а ще й може бути хтось. Це перша. Всі хустки з моїх картин, це перша іншого автора. Це хустка. Я хочу показати, наскільки вони різні по кольоровому наповненню. Це ось така дуже ніжна. Ця хустка, створити цю хустку мене надихнула балерина з Львівського театру. Ось така вона така дуже ніжна. Така ніжна і тендітна. Як легка. Перлинні кольори. А ця хустка, вона в таких насичених кольорах. Ця хустка називається «Камалія».
тому що я її зробила на прохання чудової, прекрасної Камалії. От вона полюбляє коней. Її улюблена квітка орхідея, так, і ще в кольорах. Пані Наталі, а скажіть, як взагалі передається кольорове наповнення? Адже в картині ви можете його додавати, можете наповнювати, насичувати тими кольорами, які вам подобаються. Друк може передавати зовсім інші вже кольорові відтінки, і особливо, якщо це стосується шовку, то це вже зовсім інша технологія. Як вам вдалося зробити, дістати той баланс і зробити саме ті роботи, якими ви би були задоволені? Я дуже залежу від кольору, і для мене колір має дуже велике значення, навіть не стільки форма в картинах, скільки колір. Тому всі ці поєднання, це моя робота, вони поєднання, саме поєднання, це ось така, вони як пазли складаються. Звичайно, трохи відрізняються, але не настільки, щоб це було, дуже відрізнялась моя картина от від тієї роботи, яку ви бачите. І зараз проходить на вулиці Воскресенській, 23, це в бібліотеці моя виставка, де можна побачити і картини, і хустки там представлені. А у лютому 24-го року буде в художньому музеї, Дніпра проходити моя виставка також картин і хусток. Ну, принаймні, ми так запланували. Пані Наталія, так, зараз люди вже розуміють, що можна з картин зробити і так, як ви це зробили. Ну, ви, мабуть, одна з перших взагалі придумали такий хід. І це дуже цікаве таке поєднання. І люди можуть бачити як картини, так і сучасне таке бачення мистецтва в хустках. А скажіть, будь ласка, що краще сприймається? От хустка чи картина? Чи так само у вас користуються попитом картини, як і хустки? Безумовно. Безумовно, і купляють і картини. Деякі картини я не продаю, бо це частка моєї такої творчості. Хустки – це, звичайно, вони як можна придбати хустку і таким чином придбати картину. Справді, мистецтво зараз в Україні і цінується, і за кордоном також цінується, завжди цінувалося, але такий попит на художні роботи, я би не сказала, що він дуже високий, бо, як то кажуть, ну не хліб, так? Тому люди на мистецтво звертають увагу вже, там, не знаю, в якому, в третьому розумінні, так? Ну, тобто не на першому місці, друге, третє, не знаю, там ще яке, так? Тобто спочатку задовільняють потреби основні, а потім вже звертають увагу на мистецтво. Так от, зараз від відкрита ваша виставка, як люди дивляться її? Чи приходять просто помилуватися? Навіть, ну, я не кажу вже там про те, щоб купувати щось, бо у нас картини не як пиріжки розходяться, так? Але все ж, як приходять на виставку, відвідують? Я вам хочу сказати, що дуже багато ті, хто цінує і творчість, і прекрасне, тому є багато жінок, які з задоволенням носять хустки. І це не тільки жінки України, це вже по всьому світу мої хустки, тому завжди ми тягнулися к прекрасному. А це таке мистецтво. До речі, в мене були випадки, коли купували саме хустку, оформлювали в раму, і це таке, як картина в рамі, тільки на шовку. Ми бачимо, що кожна хустка ваша, вона оформлена в такий багет. Тобто все ж закінчення цієї роботи, тобто видно, що це художня робота, саме художня. І є пояснення, мабуть, до кожної хустки, чому вона так виконана і як. Так. Це вже такий, мабуть, міжнародний бренд, коли ми вже розуміємо, що це може бути, це гарно, і наші українці вже це показують. Чи є перемовини, щоб показати за кордоном ваші роботи? Мені дуже хочеться цього, і я сподіваюся, що це саме так і буде, тому все попереду.
З приводу таких тематичних ваших робіт, народжувалися вони поступово. І я пам'ятаю той ваш стан, коли ви писали кавуни херсонські, коли вам хотілося черешні намалювати Мелітополя, коли ви взагалі так хвилювались, переживали за кожну свою картину і роботу. І вони ось якимось чином були наповнені тою енергією. Чи вдалося перенести її на хустки? Так, по-перше, я пишу картини тільки коли я в особливому стані, тільки коли мені хочеться цього. Це такі умови для написання. І мені здається, що це передається і на хустки. У мене був запит на те, щоб я створила хустку «Перемога». Тому я виношую цей задум, і сподіваюсь, дуже скоро так і буде. Ви спочатку картину напишете, а потім з неї вже буде хустка зроблена. Так, саме так. Скільки картин має ця колекція? Чи не перевищила вона хустки? Бо до хусток ви дійшли вже після того, як картини були написані. Яка вже кількість? Я навіть не рахувала. Обов'язково, Юля, прийду і порахую. Вже є. Мені так, дуже так, цікаво. Як колекція, так, багато. Так, звичайно. Ну, вони ж у вас тим більше, що зараз розміщені в різних виставкових залах, тому щось там, щось вдома може залишається. Так, і в деяких шоурумах вони вже представлені. Тому їх і багато, і я продуктивна. Так, достатньо. А скажіть, я знаю, що ви багато працюєте над собою, багато розповсюджуєте про себе інформацію, показуєте багато всього. Як ви думаєте, чи став успішним ось цей рік? І що вас надихає у війну працювати, продовжувати і робити різні роботи, перетворювати, як ви казали, сумне в позитивне? Надихають люди. Надихається наша країна. Цей рік був дуже продуктивний для мене. І я вже плани в мене є на наступний рік. І вони такі дуже грандіозні для мене. І я хочу, щоб хустки були представлені в інших країнах в наступному році. І одна з хусток поїхала представникам ОБСЄ. Тобто мені хочеться, щоб мої хустки були таким, представляли такий вид мистецтва. Коли ви тільки починали в задумах, у вас з картин зробити хустки було, так? То ви говорили про те, що можливо і не вдасться. Були ще якісь сумніви. Ви ще не знали, як це треба поставити у виробництво, хто буде цим займатися, як можна буде взагалі розробити серію робіт, щоб хустки виходили таких кольорів, як вам подобається, щоб це була та фактура, яка вам потрібна. Тобто так багато було різних невідомих, нюансів, і все так добре склалося. А що вам допомогло досягти саме цієї мети? І скажіть, будь ласка, Наталі, от коли ви все це планували, які перешкоди були на вашому шляху і як ви їх подолали? Перешкоди, мабуть, завжди у всіх, хто займається якою-небудь справою. Я посміхаюсь, бо були і дуже серйозні моменти, але вдалося їх подолати. Був знайден друк двохсторонній, це запатентований друк. Тобто, ви вже його запатентували? Це не я, а це хлопці-виробники в Києві, я друкуюсь. Який процес створення хустки? Тобто я малюю на холсті, на полотні, а потім береться за справу дизайнер. Він додає логотип, додає ось цю рамку, ми так назвали, тобто то, що те, що край. Я казала, картина, так, щоб вона була завершеною. Так. Потім це відправляється на друк, друкується, а потім майстрині підшивають. Це особливий хустинний шов. Вони його потім роблять машинним, так? Машинний шов. Так, машинний шов, але я слідкую, щоб він був дуже тоненький, охайний. Потім вони повертаються до мене.
люди, які кажуть приємні слова. Іноді буває, ну, як у всіх, думаєш, ай, і важко, і так далі, а отримуєш відгук приємний, і одразу я розумію, що все не даремно, що все класно. Угу. Тільки вперед. Ну так, це ж такий вид мистецтва, який теж вимагає і естетичного розуміння, і щоб це було якісно, щоб це було гарно, щоб далі працювати вже над створенням. І переважно художники, митці, які щось роблять таке особливе, вони про гроші ніколи не думають. Тобто найголовніше це зробити, це показати, це донести щось Всесвіту і так зробити, щоб це не на один раз, не на один рік було, так, щоб ця робота залишалася надовго, щоб вона б приносила і не тільки естетичний смак формувала, а щоб вона ще і була важливою для суспільства, для людей і для тих, особливо для тих людей, які будуть дивитися на неї вічно, тобто на якийсь час, і на потім, і на майбутнє. Це така важлива місія митця. От як так. Ви вважаєте, ви з цією місією погоджуєтесь? Тобто це ваша основна, чи у вас, можливо, є своя? Мені здається, що головна хустка або колекція хусток в мене ще попереду. А що стосується цифр і все таке інше, то ви абсолютно праві. Мені набагато легше щось створити, намалювати, щось придумати. Звичайно, так. Пані Наталія, так, звичайно, митці, вони живуть у своєму якомусь світові, так? Так, і так. Коли митець вміє ще щось інше робити, там, так, бути сучасним особливо, то це теж його збагачує. Це про сучасність. Так. І тому от я дуже радію з того, що Україна має зараз таку колекцію, що ми можемо побачити ваші роботи на виставках, що ми можемо прийти помилуватися ідеями і з тим методом, яким ви володієте вже зараз, створення картин, які переходять у виробництво хусток. Така є у нас в Україні художниця Ната Чарівна, яка створює такі роботи. Дуже дякуємо вам, що ви несете отой зміст, і цей зміст дуже важливий. Сподіваємося, що скоро вже вийде ваша хустка «Перемога». Так, так. Будемо чекати. Дуже скоро. І будемо сподіватися, що ви прийдете до нашої студії, покажете цю хустку. Ми будемо милуватися і знати, що така хустка визріла, ми зробили вже її, і вона є для усіх нас, для українців. Дякуємо вам. Я вам дуже вдячна, що ви прийшли. Дякую вам за запрошення. Ната Чарівна сьогодні була в нашій студії, це була програма «Фреш». Ми входимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.